Добрий вечір, 19 у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Тіпкало. Далі будемо говорити про такі події. Відходили з пораненими на руках і забирали з собою цивільних. Невідомі сторінки війни з Росією. Дебальцевський котел. Історія очевидця. Світяться і не об'їдеш. На київських дорогах комунальники умисно встановлюють перешкоди. Навіщо потрібні так звані делініатори? Вже не загубишся і все менше шансів на непомітні злочини. Київ упізнає нас зі швидкістю 1100 облич за секунду. Як працює велике фасеткове око Києва? Близько півсотні порушень, пов'язаних із виборами, зафіксували правоохоронці минулої доби. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Відомості щодо трьох із них внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. За інформацією поліції, найбільше повідомлень про порушення надійшли з Дніпропетровської області – 11, у Києва та Черкаської області – по 10. А загалом із початку виборчого процесу по Україні зареєстрували вже понад 1200 таких повідомлень. Серед них майже 900 випадків незаконної агітації та близько сотні спроб підкупити виборців. Одне із основних питань, що нині цікавить міжнародних партнерів України – майбутні вибори президента. Про це заявив Віталій Кличко у кулуарах 55-ї Мюнхенської конференції з питань безпеки. Після спілкування з провідними політиками світу мер Києва резюмував, що вони сподіваються на стабільність в Україні і те, що президентські вибори відбудуться без потрясінь та турбулентності. Європа та Сполучені Штати зацікавлені у демократичній, економічно сильній Україні зі стабільною політичною ситуацією, зазначив Віталій Кличко. Кожна зустріч, яка проходить зараз на Мюнхенській конференції, цікавить питання на майбутнє України, президентські, парламентські вибори. Від цього залежить наступні кроки, в якому напрямку буде розвиватись країна, не змінить вона свій курс євроінтеграції, інтеграції в НАТО. І це питання турбує кожного, з ким я зустрічався на Мюнхенській конференції. Цієї доби ворог двічі обстрілював позиції українських військових. Російські окупанти гатили по околицях Авдіївки з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Внаслідок ворожої атаки отримав поранення військовослужбовець об'єднаних сил, а втрати бойовиків уточнюються. 18 лютого минає 4 роки з дня виходу сил АТО з Дебальцівського плацдарму. Тоді з запеклими боями українські військові покидали місто, де протягом тривалого часу стримували атаки російського окупанта. В боях під Дебальцевим полягло 136 українських бійців. Сьогодні ж ті, кому вдалося вирватися із пекла, згадують все, що бачили на власні очі. Через 4 місяці після першої ротації Ігор Костенко вже був командиром роти. Їхав на передову як доброволець. У складі 25-го батальйону весь час перебував на нулі. Біля Дебальцевого – Вергуївка, далі Чорнухине, за ним Нікішине і Рідкодуб. Саме там бійці потрапили в оточення. Ігор пригадує, тоді все зрозуміли. Шлях один – нуль емоцій. Треба було захищати, треба було робити свою справу. Ми знали, що все рівно є шляхи. Ми ж усвідомлювали, що є шляхи, через які можна вийти. Все, ми спокійно до цього відносимося, як до роботи. Вихід із Дебальцевого відбувався поетапно і тривав кілька діб. Залізниця та вся транспортна інфраструктура були зруйновані. Внаслідок численних засідок деякі підрозділи втратили техніку. Комусь таки вдалося вийти бездоріжжям на машинах. Інші обирали польові шляхи. Втім, навіть у таких умовах 25-й батальйон покинув територію майже без втрат. Бачачи кров на техніці і все таке інше, боялася навіть залазити на техніку. Але вийшло сплановано, і я вважаю, що були найменші втрати. Нас на той час вийшло більше 100 чоловік, втрат було 3 чоловіки, ми втратили при виході. При цьому ми знищили десь приблизно до 15 чоловік. Відходили з пораненими на руках. До батальйонів, що відступали, приєднувалися цивільні. Ті, в чию домівку увійшла війна, без перебільшень. Ми вивезли бабцю, яка прийшла з сторони Рідкодуба, з оточеної частини, над якою знущалися, відрізали її нижню частину губи. І оцю бабцю, їй було під 80, ми вивезли саму першу. Я цим пишаю, що ми спасли цю жіночку. Тепер Дебальцівський котел у спогадах. Утім, Ігор досі, хоч і не так часто, зустрічається із бойовими побратимами. Щороку вже за традицією гуртом відвідують 12 міст, аби вшанувати полеглих. Арман Лазарян, Євген Степанов, телеканал «Київ».
Четверту річницю Широкінської наступальної операції у війні з Росією відзначили на Софійській площі. З цього ж місця захисники України поїхали на південь Донеччини, аби боронити околиці Маріуполя від сепаратистів та російських бойовиків. У ході Широкінської операції наші бійці звільнили 5 населених пунктів і відтіснили ворога якнайдалі від стратегічно важливого для агресора міста Маріуполя. Широкінська операція почалась 10 лютого. На той час, за 2 тижні до, східний район Маріуполя був обстріляний градами. І це дало, розв'язало по великому рахунку руки Збройним сил України і безпосередньо полку Азов для наступу повномасштабного в східному напрямку, для того, щоб відвести лінію оборони далеко вперед. На сьогоднішній день утримування Широкіна стратегічне в плані тому, що ворог не може доставати дальнобійну артилерію до Широкіна. І Збройні сили України мають можливість утримувати лінію позиції від міста на удаленості 20 кілометрів. Поліція затримала водія BMW X5, який втік із місця смертельної аварії на столичному шосе. Він сам прийшов до відділку з адвокатом. Правоохоронці повідомили, що чоловікові 20 років. Його відправлять на експертизу для визначення рівня алкоголю або наявність наркотиків у крові. За попередньою інформацією, близько першої ночі BMW виїхав за межі проїзної частини, протаранив огороджувальний паркан і врізався в таксі. Від удару те моментально спалахнуло. Свідки аварії встигли витягти таксисти. Захопленої полум'ям машини чоловіка шпиталізували. А от його клієнтку врятувати не вдалося. Пізніше ДСНСники знайшли у салоні таксі її обгоріле тіло. Тим часом водій BMW, залишивши машину, втік. За фактом смертельної автопригоди поліція відкрила кримінальне провадження про порушення правил безпеки дорожнього руху. А окрім того, вирішується питання щодо додаткової правової кваліфікації події за статтею про залишення в небезпеці. За вчинення такого правопорушення водієві BMW загрожує до 8 років позбавлення волі. У столиці повноцінно запрацювала система, яка зчитує обличчя. Модуль тестували півроку. За допомогою камер можна знайти злочинців чи людей, які загубились. Детальніше про нове програмне забезпечення розповість Богдан Бур'яненко. 1100 облич за секунду та майже 100% точність. У Києві за допомогою камер можна відстежити рух конкретної людини, знайти злочинця чи того, хто загубився. Раніше площа пошуку була обмежена, нині в полі зору все місто. Раніше система працювала на камерах, які на спеціалізованих камерах, які розпізнають обличчя, ідентифікують по суті обличчя. Зараз ця система масово працює по всім камерам, по всім тим 7000 камерам, тобто повністю по всьому місту є можливість проводити оперативно-розшукові дії. Аналітичний модуль під'єднаний до міських центрів обробки даних. Там диспетчери слідкують за ситуацією в усьому місті. Де стоїть камера, те і бачимо, куди вона дивиться. Є камери, які показують мости, виїзди з мостів, з міста виїзди, центр міста. Щоправда, користуватись модулем розпізнавання обличчя без дозволу не можуть, адже потрібен запит від поліції або Служби безпеки України. Якщо є звернення від правоохоронців, у систему задають параметри пошуку. Визначається поле пошуку або все місто, або якась конкретна ділянка міста. Національна поліція вказує, яких людей розшукувати, або якусь конкретну людину. І як тільки ця людина потрапляє в поле зору, з'являється сигнал на екрані оператора, який дає інформацію стосовно того, що от людина зараз у цій ділянці перед цією камерою. За минулий рік завдяки міській системі відеоспостереження вдалося розкрити понад 2500 злочинів. У КМДА сподівається, що з таким нововведенням правоохоронці працюватимуть ще ефективніше. До речі, найближчим часом камер побільше у громадському транспорті, зокрема у вагонах та на станціях метрополітену. Богдан Бруненко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Міст Патона цієї ночі перекриють в обох напрямках. За півночі до 5 ранку там вестимуть ремонтні роботи. У КМДА попереджають, що через перекриття змінить рух громадський транспорт. 50-й тролейбус їздитиме за маршрутом номер 50К від Милославської вулиці до Дарницької площі. Тролейбуси номер 91М курсуватимуть на 2 ділянках від вулиці Милославської до Дарницької площі та від метро Либіцька до центрального залізничного вокзалу. А останні рейси 118-го автобуса плануються близько 22:20 від метро Чернігівська та о 23:20 від метро Політехнічний інститут.
Площу Перемоги огородили працівники Центру організації дорожнього руху. Встановили сотні обмежувачів вздовж острівців безпеки. Для чого змонтували делініатори та чи вплине це на рух транспорту, розповість Богдан Бур'яненко. Площа Перемоги – справжній транспортний клубок. Крім того, що це перехрестя 9 доріг, тут скрізь несанкціонована парковка. Автівки стоять навіть на проїжджій частині. Впорядкувати ситуацію вирішили обмежувачами. Розмічаємо, сверлим, забиваємо дюбеля, закручуємо і все. Тільки стовпчиків понад 300. На цьому безпосередньо острівцю, який направляє рух транспортних потоків, встановлюються стовпчики-делініатори огороджувальні для унеможливлення паркування транспортних засобів. Це рекордна кількість стовпчиків для впорядкування парковки на острівцях безпеки. Тепер на трьох розгалуженнях дороги на площі Перемоги неможливо залишити автівку. Раніше через незаконну стоянку небезпека чатувала не всіх учасників дорожнього руху. Водії не бачили і пішоходів, пішоходи не бачили транспорти, котрі рухаються, і також не бачили водії один одного. Зараз ми йдемо і легше переходити, так, а якщо з дитиною, наприклад, з візочком, напевно, ще краще. Тут дуже часто вони їдуть і не останавляться, тут машини стоять, ти не співаєш, воно мішає, дуже мішає. Так що це добре діло, треба таких побільше. Також пішоходи просять облаштувати на площі Перемоги ще один перехід – діагональний – від готелю «Либідь» до парного боку вулиці Саксаганського. Богдан Бур'яненко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ». Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск дивіться о 21-й, а зараз ефір телеканалу «Київ» продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. Не перемикайте. В ефірі «Спорт. Мої вітання». Що ж, схоже, знову доведеться Олександру Усику росіянина лупцювати. Так, його наступним суперником може стати Олександр Повєткін. Про це заявив відомий промоутер Едді Хірн. За його словами, він планує організувати протистояння у травні у США. Наступний бій Усика справді має відбутися 18 травня. Однак раніше з можливих суперників, окрім Повєткіна, назвали Луїса Ортіса і Джозефа Паркера. Цей поєдинок має бути дебютним у суперважкій вазі. І у столиці провели в останню путь відомого футболіста, екс-гравця київського «Динамо» та збірної СРСР Віталія Хмельницького. Віталій Григорович, або як його по-простому називали вболівальники та друзі «Хмель», в 1960-70-х роках 4 рази вигравав чемпіонат Радянського Союзу та 2 Кубок СРСР. У складі національної збірної брав участь у чемпіонаті світу 1970 року в Мексиці. Після завершення кар'єри гравця працював тренером, здебільшого у футбольній школі київського «Динамо», де відкрив шлях у великий футбол для багатьох відомих гравців. Поховали Віталія Хмельницького на центральній алеї Байкового кладовища столиці. А ось вони вже перемогли усіх своїх суперниць за красою. Тепер готуються здолати їх у боротьбі на полі. Так, жіноча збірна України з регбі-7 розпочала перший підготовчий збір до майбутнього напрочуд відповідального чемпіонату Європи. У регбі він проходить у 2 етапи. Перший буде у Франції, а другий у нас в Україні. Обидва відбудуться у липні. Торік наші дівчата пробилися у 12 найкращих команд світу. За результатами 2 етапів можна увійти до 9 найкращих, щоб залишитися в елітному дивізіоні на наступний рік та спробувати свої сили у відборі на майбутні Олімпійські ігри. А це неабиякий стимул, щоб тренуватися саме від. Що ж, віримо в наших спортсменів. Ну а наразі це все. До зустрічі.